Шановні співвітчизники, вітаю всіх, шлю всім поклін і енергії любові від свого серця. Дякую за братолюбство, за солідарність, зразки братолюбства, солідарність, які появлені по відношенню до мене і до інших політв'язнів українських. З приводу виборів, то що я вам хочу сказати. Це дуже добре, що переміг Зеленський, але потрібно усвідомити таку річ, що прийшло нове покоління в політику України і нове покоління прийшло у владу України. На зміну моєму поколінню прийшли люди кінця 70-х, 80-х років. Це покоління характерне тим, що воно в нього менше забруднене осолоком. Але вони більш прагматичні і в них менше романтизму. Тим не менше, їх треба сприймати такими, якими вони є. Я читаю багато інформаційних посилів, які відбуваються довкола України. І скажу вам ось що. На сьогоднішній момент існує суспільний запит на внутрісуспільний діалог. Існує запит на консолідацію, національну консолідацію. І тому вибори дуже скоро закінчаться. Припиняться, звичайно, в ході процесу виборчої кампанії, йде загострення боротьби. Йде протистояння, йде розшарування суспільства, протистояння, боротьба, конфронтація, але це не те, що виявляється. Після виборів одразу необхідно встановлювати внутрішній суспільний діалог. Потрібно зрозуміти, що владу права, вірніше, не дають, права беруть. І потрібно от те, що ми, українці, усвідомили на Майданах, що народ є суверенно, справді суверенно держави, тобто єдиним джерелом і носієм влади, потрібно це чітко пам'ятати і заставляти владу йти на суспільний діалог, на діалог із суспільством. Заставляти політичні сили між собою не конфліктувати після виборів, а вести внутрішньосуспільний діалог, знаходити консенсус і таким чином в ході діалогу вирішувати розвиток України. Іншого шляху в розвитку України просто не існує. Ну, а новому молодому поколінню я хочу вважати мудрості, натхнення і творчої насмаги. Запам'ятайте, ви не єдині, хто були на цій землі, на українській землі. Перед вами було дуже багато великих подвижників, національних героїв. І після вас буде ще багато поколінь українців. Тому беріть в руки національний прапор з гідністю і з честю несіть його. І не забувайте, що Україна – це свята земля. І не забувайте, що кожен з вас співвітчизник, то є улюблена дитина Бога. І всі ви – діти Божі. А вам усім процвітання.